Вопрос Крыма, его милитаризации и нарушения прав человека необходимо постоянно держать в центре международного внимания. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко во время выступления в Верховной Раде. Сегодня депутаты вернулись в сессионный зал после каникул. Что обсуждали в первый день работы, смотрите в сюжете. Сегодня впервые после летних каникул депутаты собрались в Верховной Раде. В зале зарегистрировалось 367 народных избранников. Открывает сессию глава парламента Андрей Парубий. Далее на трибуну выходит президент Петр Порошенко. Говорит почти час об армии, Донбасі і Кримі. Заява Путіна про те, що нібито питання Криму закрите, це його марення. Хоча насправді воно дійсно закрите. І в 1954-му, у 1991 році Крим є, Крим був і Крим буде українським. І ніякої іншої розмови не буде. Питання Криму, його мілітаризації, утисків прав людини на півострові треба постійно тримати на міжнародному порядку денному. І домагатися розширення відповідного санкційного пакету, як це минулого тижня зробили наші партнери Сполучені Штати Америки. Порушення Росією прав людини на окупованих територіях, в тому числі і щодо кримських татар, вимагає запровадження додаткових секторальних санкцій. Підтримую президента України. Роздавати українські землі ніхто не збирається. Крим є частиною української держави. Крим є землею батьківською кримсько-татарського народу, який сьогодні разом з Україною бореться за свою незалежність, за свою землю. Тому це звернення до світу. Не забувайте, що були порушені грубо міжнародні правила, закони, і була забрана земля у тих, хто на ній народився. Вопрос Крыма обсуждали и на согласительном совете лидеров депутатских фракций. Решили внести в повестку дня обращение к мировым парламентариям не признавать выборы в Госдуму в оккупированном Крыму. Це ще один сигнал для того, щоб на дипломатичному рівні ми звернулися і до країн-членів ОБСЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, що все, ці вибори не дійсні. Нелегітимність проведення взагалі там виборів з подальшим, як ми розуміємо, розрахунком Росії, тих кандидатів, депутатів делегувати в склад парламентських асамблей ОБСЄ, Ради Європи, ОЧЕС. Однозначно підтримуємо. Більше того, вважаю, що вибори до Госдуми Російської Федерації мають не визнаватись взагалі, якщо буде враховане голосування в Криму, так зване голосування. Ми будемо звертатися, то я підтримую пані Ганну в цьому, і фракція підтримує. Тому що це спосіб легалізації окупації. Після референдуму так званого це другий спосіб це зробити. Голосовать будут уже в четверг. Инициатор, народный депутат Анна Гопко, уверена, коллеги по парламенту обращение поддержат. Наталка Калинка, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.